Зараз чудовий морозний ранок, але це прекрасний ранок, тому що зараз полк Азов звільняє від сепаратистів селище Широкіне. На початку вересня у нас вже був тут бій. Ми на підступах біля цього селища зупинили просування ворога на Маріуполь. І зараз ми звільнимо це місто, яке вже 4 чи більше місяців страждає від окупації ПАН ДНР. Російські диверсійні групи, які тут шастують. Зараз ми чуємо на центральній частині селища, де перестрілка зі стрілецької зброї, а також крупнокаліберних кулеметів. Як настроєння? Господа? Отлично, тут слишком мало стреляют.